Слава Україні! Отак от Російська Федерація кажуть, що вони не бігуть, нікого не кидають, нічого не залишають. Ідемо дивитися. Так. Перший у нас що? БТР. Робочий. Далі йдемо. Там ще один БТР. Ось ще один БТР. Все, розбулось. МТЛБ. Вафлятина, сука. Ёбана, блядь. Бабру не бойник. Ёбана вафлятина. Ой, тут русский Ванька заблудился. Зараз подивимось, що можна взяти, аби дати їм пизди. Слава Україні!